Ось оце ось подивіться, з 1 числа січня в нас все время отут витікає каналізація. 6 лютого на нашому телеканалі вийшов сюжет про прорив каналізації на вулиці Київське шосе. Тоді ми дізналися у працівників водоканалу, в чому ж справа. Ведуться роботи по вулиці Київське шосе 60, там встановлена тимчасова насосна станція. Ну, а у мешканців нижче, там 16-18, там найнижча точка, то витікання води стається. Але все буде за системи водоканалу усунені недоліки. На наступний день водоканалівці дійсно приїхали й усунули аварію. Проте в комфортній обстановці місцеві пробули недовго. Через місяць, зранку 8 березня, ці жінки побачили не ароматні квіти, а прорвану каналізацію з неприємним запахом. Знову ось вони ще форточки відкрити невозможно. Вода сутками оця грязна вся тече. Якщо перша аварія виникла, коли був сніг, який поглинав частину води, то тепер всі ці нечистоти текли полтавцям у двори. Вони самостійно знайшли тимчасовий вихід із ситуації. Люк обтоптали, обсипали ми вже самі землею, щоб отак не розливалося. А тепер ось прокопали оті ямки, тепер тече туди. Все в багнюки. Раз погрібали, опять як пішло текти, другий раз грібати. Я вже не знаю, скільки тут можна прибирати, що робити. За роз'ясненнями знову телефонуємо до водоканалу. По вулиці Київська шосе 16 тут знову прорвала каналізація. Коли його відремонтують? Нижче по ходу стоків стоїть тимчасова насосна станція, яка прокачує стоки. Але періодично маємо підспірні явища. Найближчим часом, орієнтовно на наступному тижні, запланована заміна однієї з аварійних ділянок колектора, яка дозволить зняти навантаження. А поки водоканалівці ремонтуватимуть аварійний колектор, мешканцям доведеться терпіти і жити в таких умовах. Ірина Щербак, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».